Напередодні українці відсвяткували День вчителя. Педагогів привітав президент, відзначивши, що бути вчителем – це покликання, яке супроводжується щоденною працею та самопожертвою. Його самопожертва коштувала життя. Вчитель з Кам'янець-Подільського Андрій Купчак витяг з води 3 дівчат, які тонули, а сам врятуватися не зміг. Трагедія сталася влітку. Досі ні колеги, ні вихованці Андрія Купчака не можуть змиритися зі втратою. Про вчителя від Бога – репортаж Людмили Цимбалюк. Веселим і розумним, сильним і відповідальним – таким Андрія Купчака пам'ятають його вихованці. І досі не можуть змиритися із втратою. Уже 2 місяці їхня спортивна школа живе без найкращого тренера. Андрій Купчак загинув, рятуючи 3 своїх учениць. Дівчаток змила величезна хвиля, тренер кинувся у воду і врятував їх. Але знесилений не зміг врятувати себе. Ви уявіть собі, 3 дітей рятувати – це треба було добре поборотися, добре викласти і фізично. І морально, коли це він побачив, розумієте, яка була, який стан у нього душі. Спорт і діти були сенсом життя Андрія Мирославовича. Вчитель фізкультури і тренер з гандболу у спортивній школі виховував сотні чемпіонів України та Європи. І найголовніше, кажуть його вихованці, вмів підтримати та пожартувати. Він залишився педагогом з великої літери, він залишився справжнім тренером, який поставив на шлях спорту дуже багато дітей, який дав дітям, забрав їх з вулиць, по-перше, по-друге, дав дітям впевненість в собі. Тренування були нестандартними, як і підхід до вихованців. Ніби усе робив за програмою, але саме до Купчака батьки прагнули віддати своїх дітей. Напевно, через його відданість справі та відповідальність. Він просто жив цими дітьми. Для нього це було, напевне, на першому місці. Він би не міг жити. Як це, якби, не дай Бог, щось сталося з дітьми, це він просто би не уявляв життя далі. Для настанов і порад вчитель знаходив час і поза школою, і завжди вчив учнів людяності. Всі бачили, всі кричали, що діти маленькі. І він пішов їх рятувати, кинувши все. Він герой. Для нас він завжди буде героєм. Для мене він був як другий папа. Дуже хороший. За подвиг міська рада нагородила Андрія Купчака посмертно відзнакою «Честь і шана». Та, як кажуть вихованці, вчитель себе увічнив героїчним чином. Ціною свого подарував 3 життя. Людмила Цимбалюк, Олександр Ільницький, «Факти ICTV».